Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Це пакуночок з НБУ. Зараз розпакуємо і подивимось. Тут я замовляв сувенірну упаковку для монет серії «Східний календар» для монети «Рік кролика» і нову монету «Воєнна розвідка України». На аверсі емблема Головного управління розвідки України, а на реверсі емблема Воєнної розвідки України. Чудовий логотип з мечем, занесеним над контуром Росії. Те, як я її замовляв, можете побачити на відео, посилання прикріплю в описі до відео. Що цікаво, замовляв одночасно собі і дружині. Одна монета прийшла, а друга ще досі в обробці. Скоро вийде огляд цієї монети, тож підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!